Вчора ви стали свідками, як у нас стартувала виборча кампанія щодо обрання Чернівецького міського голови. Стартувала вона дещо незвично з того, що зірвали чергову сесію міської ради. Зірвали таким чином, що посипалися звинувачення, що сесія перший раз за історію декого, що виключно земельні питання. Це, мабуть, ні той, хто виголошував, ні той, хто писав текст промови, навіть не захотіли подивитися сам порядок денний, подивитися, що крім земельних питань є іще важливі питання. Крім того, сесія чергова. Є порядок, і кожний депутат, кожна група, кожна фракція могли дати проекти рішень з тих чи інших питань, які вони вважають важливими для міста. Зроблено це не було. Натомість були просто спроби розказати про те, як все погано готується у нас на сесію. Ну, з питань земельних. Згідно законодавства, щомісячно, раз в місяць, сесія міської ради зобов'язана розглядати всі питання, які стосуються землі. Зобов'язана. І тому ці питання були завжди, є і будуть. Тому що іншим законодавством не передбачено. Тепер, що стосується питань конкретних. Дуже було б добре, щоб ви вчора взяли інтерв'ю у Василя Гавриловича Мороза, який якраз і прийшов на сесію, щоб отримати рішення сесії про надання містобудівних обмежень щодо переобладнання корпусу під житло. І він вчора ходив і каже, ну де ці депутати, де цей кворум? Тому що для мене зараз кожний день дорогий, така погода, що я можу будувати, а змушений чекати, коли депутати зберуться і нададуть мені своє рішення. Крім того, в бюджеті були питання, які стосувалися виділення додаткових коштів. 1,5 мільйона на дороги, 2,7 мільйона на міжбудинкові проїзди. Це те, що теж необхідно. Кожний депутат має право на висловлення своєї думки. І якби під час розгляду того чи іншого питання були заперечення, були конкретні зауваження до проєктів, от там можна виступати, висловлювати свою думку, голосувати проти, навіть не голосувати, це теж право депутата. По конкретним питанням, з чимось не погоджуєшся, встаєш і кажеш, ось це дерибан, ось це тому я не голосую, тому. А насправді все дуже просто. Основні гравці вчорашнього спектаклю, хтось вже балотується, йому це потрібно. Хтось дуже незадоволений, що його шкурняк не пройде на сесії, він про це знав, і тому він ображений іде. Розумієте, все це, хтось ображений на те, що міська рада подала позов на нього за те, що він має величезні борги за землю, яку він взяв у міської ради, не заплатив. Якщо ви продивитеся кадри з сесії 20 лютого, то ви побачите цікаву закономірність, що основні ті, хто більше всього кричав, що не можна голосувати за Кушнірика, от, виявиться, цікаво, вони абсолютно цей галас не піднімали з-за того, що їх хвилює моя минула партійна приналежність. Їх хвилювало інше. Що коли я буду обраний секретарем, я виявлю цікаві факти про те,
що самі злісні неплатники за землю, яку вони взяли, знаходяться в сесійному залі, і вони більше всього кричали. І відповідно, я б на їхньому місці кричав, ще голосніше верещав. Тому що виявилося, що за одним заборгований за землю 1 600 000, за іншим 1 200 000. Це структури. Ви прочитаєте на сайті міської ради, складете. Я не хочу зараз називати прізвище, будь-яке депутатське розслідування, дасте офіційний запит. Є прізвище структур, точніше назва структур, вони на сайті міської ради є, а з них вже зробите висновки. Відповідно, подані за, ну, судові процеси довше, так, вже в суді на 600 мільйонів, на 600 тисяч по одній структурі, вже є рішення по суду, і ми вже звернулися в виконавчу службу, по іншій структурі на 120 тисяч. Все дуже просто. Піднімали питання ті, хто більше всього якраз на сесії рве на собі сорочку на захист громадян, за бюджет, а є самими основними порушниками. Розумієте, ситуація, яка сталася вчора в сесійній залі, це щось типу того, як у нас є зелені чоловічки на сході, які за мету ставлять розхитати ситуацію, а потім з цього скористатися. Так, і воно виглядає, що 18 чоловік вчора, які були зареєстровані на 10 годину, на 2 годину не прийшли. З них троє попередили завчасно про те, що вони бути не зможуть. Інші вирішили зробити так, як вони зробили. Але в цій ситуації я не думаю, що це правильний крок, що стосується використання своїх депутатських можливостей для отримання тих чи інших цілей. Будь ласка, в сесійній залі кожний депутат зобов'язаний приймати участь в роботі сесії, приймати участь в комісіях, висловлювати свою думку, голосувати, не голосувати, але таким чином зривати важливі сесії неправильно. Саме цікаво, що подається це під таким хорошим гаслом, треба зробити перевибори. Я теж за те, щоб були перевибори. І вважаю, що дуже було би правильно, щоб восени провели перевибори всіх рівнів депутатів. Від сільських депутатів до Верховної Ради. Країна змінилася, треба переформатувати всю політичну систему. Хто не хоче чекати, як казав один наш бувший президент, написав заяву, здав мандат і з Богом парасів. Є шлях? Напишіть, ідіть, як не хочете. Але користуватися тим, що от я назло, особливо деякі, які дехто просто не прийшов на другу годину, а дехто прийшов ще й дивився і посміхався, назбереться кворум чи не назбереться, будучи в залі, просто не реєструвались.